Традиційна щорічна виставка робіт об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання представлена у вітрині міської дитячої бібліотеки імені Торубари. Передноврічний настрій та святкові відчуття дарують перехожим роботи вихованців клубів. Помилуватися ними завітали і ми. Понад 150 робіт виконано у різних техніках декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва. Тут і живопис, і валяння з вовни, вироби з природного матеріалу та солоного тіста. Аплікація з тканин та ниток, петриківський розпис, витинанка, батик та інше. Ми запрошуємо кременчужан та гостей нашого міста відвідати щорічну новорічну виставку у вітринах нашої дитячої бібліотеки, а також помилуватися красою, створеною руками наших маленьких мешканців міста. Над створенням яскравих і цікавих робіт працювали 90 вихованців гуртків під керівництвом педагогів. Відкрилася виставка 19 грудня і триватиме до 23 січня. Тож усі бажаючі мають нагоду отримати справжню насолоду від перегляду робіт юних талановитих кременчужан.